Зерновий вояж Лаврова розпочався з Єгипту, який на 80% залежить від російського та українського зерна. Його постачання зірвало повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Це прискорило зростання світових цін, завдавши Каїру фінансового шоку. Ми страждаємо від війни в Україні. Ціни на пшеницю зросли вдвічі, і ми зараз зіткнулися з проблемою виробництва хліба. Вартість пшениці, кукурудзи, рису зросла. Все подорожчало. Єгипет має тісні зв'язки з РФ. Вона постачає йому пшеницю, зброю, а до початку війни в Україні ще й сотні тисяч туристів. Лавров приїхав сюди зміцнити співпрацю, та оскільки говорити правду у Кремлі не звикли, про вину за біди єгиптян він переклав на клімат, Вашингтон та його союзників. У нас є спільне розуміння о причинах зернового кризиса, продовольственного кризиса. В Африке 4 года беспрецедентная засуха тоже сказалась. Но в нынешних условиях те нелегитимные санкции, которые были введены, которые препятствовали осуществлению операций с российским зерном, включая страхование, включая заходы в порты нашими судами в иностранные порты и заходы иностранных судов в российские порты. Після Лавров прийшов до шантажу, пообіцяв Єгипту виконати угоду про експорт зерна з українських портів, підписану в Стамбулі, водночас наголосив, що Захід має зняти частину санкцій і розблокувати експорт російської пшениці. Що стосується продовольства, здесь, якщо наші западні колеги так близько к сердцу принимают нынешнюю ситуацию, они должны устранить препятствия, созданные ими самими. Сповнені цинізму дії російської влади прокоментували в Офісі президента України. Поїздка Сергія Лаврова до Африки – це квінтесенція російського садизму. Спочатку влаштовуєш штучний голод, потім приїздиш поплескати по плечу. Однією рукою підписуєш Стамбульську ініціативу, другою обстрілюєш порт Одеси. Вербуєш у свою армію мусульман, але обстрілюєш мечеті в Україні. В рамках візиту до Каїра Лавров виступив на зустрічі представників Ліги арабських держав. У своїй промові він намагався видати агресію Москви в Україні за так звану священну війну проти західного колоніалізму. We will certainly help Ukrainian people to get rid. Ми допомагатимемо українцям позбутися абсолютно антинародного та антиісторичного режиму, який перебуває на неправильному боці історії і був навіки засуджений Нюрнберзьким трибуналом. Понад півгодини Лавров розповідав арабським політикам байки про нацистів у Києві та братські народи. Брехня, шантаж. Коли РФ намагається вмовити когось стати на їхній бік, усі інструменти годяться. Та більшість африканських країн, як і раніше, не хочуть обирати сторону. Вони побоюються другої холодної війни, адже перша обернулася кровопролитними конфліктами і стагнацією економічного розвитку. Усе, що хвилює Африку – продовольство. Адже керівництво арабських країн чудово розуміє, що голодний народ може позбавити його влади. Окрім Єгипту, Лавров також побував у Конго та Уганді. На черзі – Ефіопія. Тут його прийматиме прем'єр-міністр країни. Африканський вояж очільника російського МЗС прокоментували у Вашингтоні. Міністр закордонних справ Лавров прагне взаємодіяти з іншими країнами, щоб стримати натиск обурення Росією. Нас турбує не те, з ким розмовляє Росія, а меседжі, які вона отримує. Повідомлення, яке міністр закордонних справ Лавров і Росія почули від Великої Двадцятки, ООН та інших держав і блоків – це чітка позиція, що вторгнення Москви та її жорстока агресія проти України дорого їй обійдеться. Світові політики не бажають навіть фотографуватися з представниками російських делегацій. Отож, союзників Кремлю доводиться шукати серед таких самих вигнанців, як і РФ. Минулого тижня Путін вдруге від початку так званої спецоперації виїхав за кордон. Покинув бункера, аби зустрітися з керівництвом Ірану. У цих держав багато спільного. Обидві живуть під жорсткими санкціями і ненавидять Сполучені Штати. Росія зацікавлена у тому, щоб зберегти партнерство з Іраном, а також, можливо, використовувати цей напрям для обходу західних санкцій. Зі свого боку, Іран прагне отримати підтримку РФ у питаннях ядерних переговорів зі США, поступки у Сирії та Ємені, розуміючи, що зараз США будуть вибудовувати у регіоні проамериканську коаліцію, яка невигідна ані Ірану, ані Росії.
Утім, якщо спілкування з лідерами держав-ізгоїв у Путіна за взаємною згодою, то арабський світ Кремль намагається взяти на замору. Головний козир – спровокована самою Росією продовольча криза. Марина Біленька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».